Вітаю, друзі! Ви на каналі Сергія Притули. Що там, вже сьогодні говорили про ситуацію в Україні? Ні? Ну то давайте поговоримо. Бо ситуація в країні напружена. Вже років 30 як. Візьмемо, до прикладу, владу. Влада у нас зазвичай яка? Правильно, злочинна. Ну, тарифи, корупція, свавілля, беззаконня, ну це все. Ну що тут говорити, ви і самі все добре знаєте. По ідеї, владу балансувати мала б опозиція. Ну така собі нормальна українська опозиція, яка чекає своєї черги, щоб прийти до влади, а поки цього не трапилося, вона контролює, щоб чинна влада не розвалила країну, не розпродала, не загубила і все таке. Але проблеми в Україні є як і у влади, так і у опозиції. Тому що партії при владі змінюються, а системні проблеми в Україні не вирішуються. Більше того, кожен раз, коли в Україні опозиція приходить до влади, вона якось одразу забуває свої попередні обіцянки і перетворюється на попередників. Якесь замкнуте коло виходить, як от з Юлією Тимошенко, яка, перебуваючи на посаді прем'єр-міністра України, сама агітувала запровадити в Україні ринок землі, а зараз кістьми лягає проти цього. Не можна зараз цей закон приймати і не можна розпродати останнє, що у нас залишилося. То чому українська опозиція, коли приходить до влади, одразу перетворюється на попередників? Частина відповіді на це запитання полягає в тому, що українські політики використовують партії як трамваї. Не пощастило заїхати до ради на одному трамваї? Нема біди, почекаємо, заїдемо на іншому. Пам'ятаєте, була така партія «Народний фронт». Від них до минулої ради обирався Андрій Парубій. А зараз він у Європейській солідарності і хоч би що. Насправді ж опозиція – це не трамвай до влади. У Великобританії, наприклад, існує таке поняття, як опозиція її величності. Ця опозиція працює за наступним неписаним стандартом. Вона підтримує владу за розумні рішення і вказує на помилки у разі їх появи. Тому що і для влади, і для опозиції є одне спільне, священне поняття – це держава та її доля. Там в голову нікому не прийде поставити під сумнів сам факт існування держави в її кордонах, як це ми могли ще чути нещодавно на виборах від представників тих чи інших українських партій. Поддержите идею коммунистов о проведении референдума и вступления Украины в таможенный союз. Також опозиція формує тіньовий Кабмін, де опозиційні політики професійно опонують своїм колегам-міністрам при владі. Таким чином, виборці можуть порівняти два підходи і на наступних виборах обрати до парламенту тих людей, які точно будуть займатися своєю справою. У той час, як у нас, всі є експертами одразу у всьому. І коли ти дивишся по телевізору якесь політичне ток-шоу з нашими політиками, ти ставиш собі одне просте запитання. Ну як вони ще досі не отримали Нобелівську премію? Бо ж не можна бути такими красивими та розумними водночас. А ще реальна опозиція має бути здатною підхопити владу. Run. Так, влада може пасти, але якщо в країні є фахова опозиція, то їй не страшні ні війни, ні стихійні лиха. А для цього у опозиційної партії має бути своя структура по регіонах. Щоб підтримувати цю структуру, справжня опозиція має працювати у міжвиборчий період. У паузі між виборами кожна партія має залучати до себе максимальну кількість людей. Це її робота. У нас все з точністю до навпаки. У міжвиборчий період наші партії сплять, вони не інвестують у регіональні осередки і витрачають держфінансування на бог знати що, але тільки не на те, щоб стати справжньою партією. Справжня опозиція завжди повинна мати команду. Так, у нашій країні є дуже багато людей, які мріють стати політиками. Так само, як хтось мріє стати космонавтом, програмістом чи лікарем. Але куди йти тим, хто мріє стати політиком? Справжня опозиція має таких людей знаходити, виховувати їх та просувати. Перш за все, до парламенту мають потрапляти не якісь ліві чайники, рішали, куми та свати, а люди, які представляють інтереси громади. А куди таким людям йти, якщо у міжвиборчий період партії сплять, а перед самими виборами починають заповнювати списки якимись незрозумілими персонажами? Ну і врешті-решт, справжня опозиція повинна займатися збором коштів на свою діяльність. Тому що, давайте відверто, якщо партію не будуть підтримувати активні громадяни, то чиї інтереси вона буде представляти у парламенті? Знову якогось дяді Ріната чи дяді Ігоря, у яких є мішок з грошима? Тож, якою має бути в Україні справжня опозиція? Справжня опозиція в Україні має ставити державні інтереси понад усе, вона має працювати з людьми у міжвиборчий період, і вона має плекати та виховувати фахових та чесних політиків, починаючи від найменших депутатів місцевих рад і закінчуючи міністрами та президентом. А ще не брехати і не красти. І не йти на компроміс із цінностями заради посад, грошей чи тіньових домовленостей. А поки такого немає, то й опозицією себе називати не варто. І вже точно не варто це робити партії з назвою «Опозиційна платформа», яка насправді є збіговиськом корупціонерів та кремлівських агентів.
Тому давайте ми з вами будемо контролювати і вчити не тільки владу, але й опозицію. Бо хто як не ми? Дякую за увагу. До нових зустрічей.